Привіт, профі і непрофі, всім, хто кожної весни перетворює на маленьке диво будь-який вільний клаптик українського чорнозему. Мене звуть Юлія Бігліцова і на ютуб-каналі «Професійне насіння» регулярно робитиму для вас огляди гібридів, добрив, засобів захисту рослин. Ще тут будуть цікаві інтерв'ю і розіграші призів. Тому вмощуйтесь зручніше, не поспішайте, ну бо ж в грудні роботи на городі та в саду поменше. Наливайте теплого, беріть смачне, а ми будемо розповідати про корисне. Чому професійне насіння? Ви давно з нашим каналом або тільки-но підписалися, але не всі в курсі, хто ми і як починалася історія компанії. Більше ніж 30 років тому власник привіз із Нідерландів не тюльпани і не коноплі, а упаковку професійного насіння білокачанної капусти. З цього насіння ферми отримали здоровий в усіх розуміннях урожай, а рослини вийшли не тільки однорідні, а ще й дуже стійко відбивалися від тодішніх хвороб та шкідників. От звідси й ідея. Професійний, бо для професіоналів. Тих, хто цінує якість і готовий за неї платити. Професійне насіння використовували фермери, які вирощували городину на продаж чи на переробку. Колись ось таке насіння не було доступне для дачників-аматорів. Тепер з цим проблем немає. Хочеш – купуєш 10 насінин, хочеш – 1000. Ну, добре, скажете ви. Мала упаковка – це, звісно, плюс. А що ще? А ще насіння каліброване, однакового розміру і форми хоч під мікроскопом порівнюй. До того ж, більшість нашого асортименту – це гібриди. Вони, на відміну від сортового насіння, щороку дають якісний і прогнозований результат. Наші гібриди дуже часто вже йдуть обробленими препаратом від хвороб. Тобто, пророщуючи рослинку, ви не так сильно ризикуватимете її втратити. Звісно, подальшого догляду це не скасовує. І ще одне. Знаємо всі ваші болі з доставкою, зі зберіганням. Тому насіння упаковане аж у 3 шари. Фольгу, поліетилен, папір, щоб волога не потрапила і не зіпсувала посадковий матеріал. Зараз в асортименті професійного насіння понад 7 тисяч позицій. Від насіння овочів та квітів до газонних трав, добрив і засобів захисту. Ми є на сайті Semina.in.ua, в епіцентрах, у дилерів та дистриб'юторів по всій Україні. І від клієнтів та замовників регулярно отримуємо питання щодо продукції. Саме тому вирішили створити окрему рубрику на нашому ютуб-каналі, де детально розберемо наш асортимент продукції, зробимо порівняння того чи іншого продукту та, звісно, порадимо обрати найкращі сорти чи гібриди для вашої ділянки. До речі, якщо виникли питання щодо роботи компанії, задавайте їх прямо під цим відео. Все читаємо і на все відповімо. Дякую, що були з нами. Хай ваші врожаї годують родину, сусідів і ще півбагатоповерхівки.